Обстріли на Донбасі тривають. Сьогодні противник порушував режим тиші 7 разів. Вогонь відкривали, зокрема, і в районі Золотого, де заплановане розведення військ. Напередодні там побував президент Володимир Зеленський. Він поспілкувався з озброєними людьми, які представилися ветеранами. За інформацією МВС, зброя у них була незаконна, тож її вилучили та вивезли. Більше подробиць у наступному матеріалі. Село Золоте – населений пункт на лінії фронту Луганської області. За мінськими домовленостями – ще одна із ділянок, де планується двостороннє розведення військ. Але семиденна тиша, що є умовою для цього процесу, досі не встановилась. Ми можемо зараз на передову поїхати. Я пропонував би завтра вранці. Вони ж якщо стріляють, стріляють вночі. Тому було цікаво поїхати вночі. Разом із командуванням Генштабу та штабу ООС глава держави провів ніч у гостях одного із місцевих мешканців. Ми у вас позачуємо один день. Не проти? Тишини не проти. Як живуть на лінії фронту місцеві мирні мешканці, про це президент Володимир Зеленський дізнався на зустрічі із вчителями, які залишались в селі попри постійні обстріли. Сильний обстріл, мені хотілося на роботу, мені хотілося стабільності. Гляд, постояла і пішла далі. Да, а потім приходиш на урок, у дітвора, у кого руки трусяться, у кого боль в глазах. Діти дуже часто діляться. Тобто, утро починається з того, що діти розказують, що у них відбувало вдома. Ми намагаємося вижити в тих умовах, які от послав нам. І ми намагаємося знайти себе в тому, що є. І от точно так, що відбувається там. Люди залишились там не тому, що вони проти кого-то або за кого-то. Вони просто хочуть вижити. У мене там теж родственники живуть, багато родственників. Вот они мне когда все равно ж перезваниваемся, говорят, радуйтесь, что вы на Украине. Вы живете в государстве. Позиция наша не бросать. Украина починається тепер з нашого містечка. Однією із тем розмови стало і розведення військ. Когда будет разведение? Мы готовы. Мы готовы. Нет, скоро. Мы вообще готовы. Я приехал убедиться, что люди хотят разведения. Хотят. Володимир Зеленський зустрівся також з військовими на передовій та поспілкувався із учасниками акції «Останній блокпост», що виступають проти розведення військ. Це добровольці і ветерани АТО. Олександр Котов, Дмитро Шилін, подробиці телеканал «Інтер».